Отже, саме сьогодні День Незалежності Литви, і українські націоналісти, а саме це Національний корпус, Ветеранське братерство, Національні дружини, відвідали Вільнюс, столицю Литви, для того, аби підтримати марш литовських патріотів, які зараз формуються на площі біля пам'ятника князя Гедеміна. І ми вирушаємо центром міста для того, аби продемонструвати єдність з литовцями. Це другий день перебування української делегації в Вільнюсі. Вчора були кілька панельних зустрічей, пов'язані з презентацією національних дружин. Бажанням називати українську державу. Презентація полка Азова в цілому добровольчого руху. Презентація проєктів, пов'язані з висадкою дубів на Хортиці. Такий литовсько-український проєкт. Цей проєкт, який ми тепер будемо розказувати. Вам поможемо всім, що від нас залежить. Бути сильним всегда. Водночас вчора, 10 березня, українська делегація відвідала пам'ятник Тарасу Шевченку. Ви знаєте, що це 9-10 число, це так звані шевченківські дні, коли згадуємо великого нашого кобзаря. Саме під час прочитання молитви українського націоналіста, всі, хто проходив з литовців, вони зупинялися і розуміли, що це українці. Вони стояли і так само слухали, і тим самим показували, демонстрували свою солідарність. Хочемо висказати свою повагу, вдячність литовському народу за ту підтримку, яку ми відчуваємо протягом останніх років, коли Україна бореться з агресором, відбиває нашестя Орди і Сходу. В той час, коли країни, які мали забезпечити територіальну цілісність України, її незалежність, вони там нам співчували і стурбованості різного ступеню висказували. Литовці не гралися бюрократією і там велику політику, а просто брали і допомагали. І нехай від моря до моря в віках славиться братерство наших народів. І це було Мамаєв, Кемаєв, Склінда, Женя, а тим, що ще не чув,